Всім привітики! Ви на каналі Возної Таїсії. І з вами сьогодні хочу поділитися влогом. Планувала показати саме сьогодні відео майстер-класу вішалки, такої як Пінтересті, про яку я вже дуже давно мріяла зробити, зробила. Одразу скажу, щоб не забутися, похвалилась, телефоную сестрі похвалитися. Оля, я таку вішалку зробила, яка вона класна, мені дуже сподобалось, мені чоловік допоміг в цьому майстер-класу, щоб її зробити. А вона, Таю, в мене така на горищі лежить, що ж ти мені не сказала? Ну, зараз не про це, про те, який буде мій влог, про те, як і чим ми займалися під час повітряних тривог, тому що зараз вони в нас набагато такі більші, по 5-6 годин, і це все не минає безслідно, тобто і тривожність, і хвилювання дуже великі, і ми сидимо всі вдягнуті в коридорі, але якось треба було себе зайняти так, щоб сильно не панікувати. Я повністю пішла в творчість і займаюся ким вирішила блогом поділитися те, що ми робили, що я робила із своїми близькими. Так що, приємно перегляд. Перевіряємо. Працює. Так, одразу ділюся, де я купувала ці планки в епіцентрі. Довжиною 2 метри, товщина 1 сантиметр. І ширина 2,5 см. Для початку відміряємо потрібні нам розміри планочок, а саме 4 по 30 см і 4 по 15 см. І зараз я відрізаю потрібні мені розміри, але дуже погано, що немає струбцинів. Якщо вони у вас є і ви плануватимете робити щось подібне, обов'язково їх застосовуйте. Так, є вже 4 планочки по 30 см, я їх ще трішки пошліфую. І зараз 4 буду різати по 15 см. І після того я все ще гарненько прошліфувала зі всіх сторін всі 8 планочок. І практично фінальний штрих, робимо отвори для того, щоб прикрутити гачечки для нашої вішалочки. Так, для того, щоб повішати цю вішалочку, я вирішила її взяти на двосторонній скотч. Не на гачечки, щоб нічого ніде не сверлити. Так, моя конструкція впала. І, напевно, буду, так неочікувано впала, і буду такими листочками вішати двосторонній скотч. Буду не кусочками, а просто стрічками такими. Клеїти, щоб якось воно втрималось. Дивіться, яка красота вийшла. Я захотів. Так як світла зараз у нас немає, я відкладати не хочу монтування відео саме цього блогу і вирішила одразу ділитися. Таку картинку я намалювала. Рамка в мене була. І вона в мене дуже довго стояла. Дуже довго. Я не знаю, навіть скільки років. І все-таки прийшов час, і я вирішила створити ось таку картину. Мені дуже подобається робота Матіса. Я думаю, що багато хто здогадався, хто в творчості, що це саме його творіння, це саме його малюнок. Просто мною намальовано так. Моїм всім сподобалось. Також хочу вам показати на цьому тижні, як я знімаю цей блог, я напекла ще печиво для засолення. Тут їх біля 150, десь має машина сьогодні приїхати. Сьогодні саме 14 жовтня, День захисника України, захисність покрова. Сьогодні дуже такий день. Вихідний, прийшли погуляти. Зараз вам його покажу. У нас рядом біля дому відкрився новий парк.
Адресу не буду говорити, де. От, зацікавить, хто мене знає, пишіть, відповім. Дуже гарно тут. Природа красива дуже. Загалом. Так тихо, красиво. Діткам є де погратися. Ну, ви бачите, які тут символи, яка красота. Дитинка тішиться, а мене очі, очі радуються. Ви подивіться, все, що хоче. Як тут класно, як все зробили гарно для діток. Подобається прогулянка? Так. На такій гарній ноті буду завершувати свій блог. Я думаю, що вам сподобалось. Сьогодні 16 жовтня. Ми його проводимо в парку. Новий парк рядом біля дому. Кого зацікавить, пишіть. Я вам відповім, де це знаходиться. І хочу наголосити на тому, що я триваю і потрібно не здаватися, бути сильною. А я думаю, що вам сподобався мій блог, тиждень мого життя, можна так сказати. І ви поставите вподобайки. Слава Україні! Будьте і вірте в нашу перемогу. Скоро це буде.